Незважаючи на пандемію, збірна України з веслування на байдарках та каное продовжує готуватися до Олімпіади на тренувальних зборах в Італії. За словами головного тренера збірної, дворазового олімпійського чемпіона з Одеси Юрія Чебана, наші спортсмени приїхали до Сардинії ще до того, як в Україні ввели карантин. Наставник стверджує, що наразі українським веслувальникам нічого не загрожує, вони контактують лише з працівниками готелю. До того ж, за словами тренера, у місті Ізілі, де наразі перебувають українські спортсмени, загалом кілька захворілих, і вони ізольовані. У нас мінімальний контакт з місцевими жителями, так як у нас, в принципі, нету такої можливості з ними контактувати, тому що їх всіх, скажімо так, локалізували в своїх містах нахождення. І для того, щоб їм вийти, їм потрібні от ці якраз декларации или как они там, сертификаты, которые они должны будут предоставить, с какой целью они выходят. У нас такого нету, мы передвигаемся свободно, то есть залы, на воду, тренировки, все в полном объеме. Мы контактируем только с людьми, которые как бы нас обслуживают, ну, персонал гостиницы. Також, за словами Чебана, команда постійно тримає зв'язок з послом України в Італії, є взаєморозуміння з місцевою владою, Сардинія закрита до 25 березня. Якщо не буде можливості повернутися, то веслувальники залишаться в Італії. Про це вже є домовленість з новим міністром спорту України Вадимом Гудсайтом. Если будет такая ситуация продолжаться, то мы останемся до 10-го, если надо будет, и останемся на дольше. Так как у нас тут, в принципе, все условия для подготовки, и приезжать в Украину и создавать там новую, как говорится, новую базу для подготовки, я не вижу смысла. Поэтому мы продолжаем, вплоть до того, пока у нас не будет свободный перелет и четкое понимание действий. Так как у нас тут еще зависли наши лодки, на которых мы должны отбираться и гоняться, поэтому вот эти вопросы мы сейчас попутно будем решать. На зборах веслувальної збірної України в Італії працюють 27 спортсменів, зокрема Анастасія Тодорова з Южненського «Хіміка», яка здобула олімпійську ліцензію у складі байдарки «Четвірки». Щоб поїхати до Токіо, їй потрібно не втратити місце у команді. Проте у Міжнародному олімпійському комітеті вже заявили, що Олімпіаду переносять на наступний рік.